Костопільська школярка Оля Багній змалечку не бачить свого життя без спорту. Готувалася до змагань старанно, тому сподівається, що саме її команда переможе. Ми в школі пригали на скакалках, набивали м'яча, бігали в естафетах, естафети пробували, хоч були деякі там незручності, але все рівно ми підготувалися добре. Фестиваль естафет на Рівненщині відбувається вперше. Участь у фінальній частині бере 5 команд. За словами організаторів, основним завданням дійства є пропаганда здорового способу життя. Ми залучили збірні команди районів, а передували цим змаганням в районі змагання. 4 пари дітей, хлопчик, дівчинка з 1 по 4 клас. Те, що діти завжди із задоволенням беруть участь у таких змаганнях, відзначають і вчителі. Підготовка до подібних конкурсів розвиває не лише спортивні вміння, а й загартовує командний дух дитини. Тривалість тренування складала 2-3 тижні. Відбір проходили дуже суворий такий, тому що хлопчики у нас і дівчатка активно беруть участь в спортивних секціях, відвідують. Щодня фактично, і є з кого вибрати. Під час фіналу діти змагаються у різноманітних естафетах з м'ячами, стрибають на скакалці, крутять обруч, вправляються у влучності в дартс. Зрештою, третє місце здобуває 5-та школа Костополя. У Володимирецької команди друге місце, а перемогла у фестивалі естафет команда Рівненського колегіуму. Дуже радий, що ми зайняли перше місце. Половина моєї команди, учасники, казали, що ми друге або третє, а може і четверте, і п'яте займемо. Такий фестиваль обласні підрозділи Національного олімпійського комітету і Центру спорт для всіх планують організовувати і в майбутньому. Причому з нового навчального року турнір проходитиме у 3 етапи, починаючи від шкільного і закінчуючи обласним. Анна Петровська, Назар Мідріган, інформаційна програма «День».